О, поїхали. Саша, ну що, ти провів такий перший тут у мене в Славську пленер чи симпозіум. Післяпожежний пленер. Так, симпозіум фактично. Як говориться, відновлення давніх традицій ми розпочали в Славську. Карпатська арт-резиденція, Карпатський рай. Так, був початок. Цей рай не знищений, він продовжує існувати. Він перейшов в іншу стезю, в інший напрямок. І як на тлі цієї перебудови була створена нова серія з машинами, які возять ліс, дрова, Господарські такі. будують. Тобто це як символ будівництва, тобто господарства. І Карпатський рай відновлюється і буде жити. Так буде, Саша. Дякую, що ти приїхав, ти підняв мені енергетику. Я сподіваюся, що після твоєї поїздки в мене воно десь на тому вищому рівні залишиться. І я зможу теж писати вже і завершити. Бо я починав, але так не вдавалося завершити. Я теж надихнувся, Карпати надихають, саме повітря, гори, ялинки. Все це турбує до натхнення, до творчості. І все відбувається само собою. Ось так, бачиш, на чорній фоні, на чорному як сяють роботи. Просто фантастично. Ну що ж, добре, початок покладено. Я думаю, що це направду справжній початок, це не просто там такі якісь бутафорні дійства. Ти написав в таку спеку дуже цікаві роботи. І вони, до речі, мене надихають реально. Сам процес творчий. І зараз трішки спека спаде, я сподіваюся, що почну власне в цьому місці, яке ми тут, до речі, зачищали. Тут було дуже багато ось такого чорненького. От, такий клаптик експозиційної стіни чорна, там є така ще, що залишилась вогнем недоторком. Ну і тут вверху цікава така. Звичайно, прийдеться зробити дашок, щоб працювати, творити і виставляти. Значить, якщо такий початок є тут, ми удвох поки що, але ми можемо запрошувати художників ще невеличкими групами, маленькими. В принципі, будинок є, що на другий рік можна довести, щоб були певні хоча б мінімальні умови. А стінка для експозиції, як бачимо, є. Вона просто не перевершена. Так. Ніде ні на якій арт-резиденції немає такої стіни, Так. що вона унікальна. Так, і це цікавий момент, на цій біді, але воно теж цікаве, і треба вміти Переформатуватися. Так, так. Бо мистецтво воно не має меж і рамок, і воно стабільне, воно видозмінюється. І якраз арт-резиденція вона пройшла якусь видозміну, переосмислення. Ну, вона якби залишиться, але я назвав простір арт-віта весь, тому що тут у нас навкруг дуже гарні можливості, ліси, і там десь можна якусь палаточку поставити, щось будемо шукати, таке цікаве. Таку, може, і, звичайно, легеньку, як кемпінг, а може, як глемпінг. Є варіанти, вода поруч є, все є. І більш такі творчі люди, щоб були цікаві. Ось, і дійсно симпозіум має бути, тим більше війна йде в країні. І ось подібний формат, він якраз буде більше відповідати сучасному цьому часу, в якому ми живемо, війна, це все жахіття. Воно пленер, як пейзажний, він не передає того всього в такому обсязі. Так що, я думаю, ти ж після цього симпозіуму... Ну так, я після симпозіуму з Хмельницька, тобто це як... Може, скажи кілька слів вже так. Про симпозіум Хмельницька? Так, так. Симпозіум Хмельницька відбувся під патронатом УКФ, Українського культурного фонду. Безпосередньо заявником був Хмельницький національний художній музей. Також колеги їхні приєднались, інші музеї, які також долучились до цього проєкту. Ну і відповідно до фінансування УКФ відбулося проживання, харчування, презентація виставок, телебачення тощо. УКФ – Український культурний фонд, так? Так. Угу. Тобто це як нова інституція, вона вже багато років існує у нас в Україні. Раніше це було пропускалось через Мінкультури, зараз це УКФ, вони через різні програми і заходи, вони відбувається фінансування. Якраз цей раз і арт-резиденція називалась «Ціна свободи», тобто зображення, це був симпозіум, не пленер. Тобто акцент ставився не на зображення природи, а на переосмислення сучасного світу
який утворився в Україні, саме ціна свободи, кожен художник зобразив свою ціну в тому філософському сенсі і контексті. Тобто це було питання не в лоб, не в інформативному якомусь сенсі, а в сенсі філософії, тобто ціна свободи в культурному контексті, соціальному, життєвому. Ну, звичайно, сама важка ціна це ціна життів і порушених доль. А де можна буде так глянути в інтернеті? В Фейсбуці Вже завтра офіційне відкриття. Так. В Хмельницьку самому? Так. Ага. Вже відбудеться. І відповідно є група Ціна свободи, арт-резиденція, Фейсбук можна набрати пошуково. Так називається. Так. Так, і там висвітлені всі етапи якраз створення картин, від пошуків, до артістоки, які були презентовані. Вони знімали вас в процесі, так? Так, тобто арт-резиденція ставила завдання не тільки створення художніх творів, а й пропагування мистецтва взагалі в соціальному сенсі. Тобто кожен художник презентував свою творчість майже щодня, окремо кожен художник, якби розповідав про сенс взагалі своєї творчості, чим він займається, і чому і навіщо, і що він хоче від свого мистецтва. Ну і, звичайно, відбувались діалоги якби про мистецтво, чому і навіщо. Також, відповідно до вимог УКФ, були задіяні і психолог. Такі сучасні вимоги, щоб арт-резиденції були задіяні психолог, але можливо, психолог був більш соціальний, ніж мистецький. Тобто, можливо, на майбутнє необхідно переосмислення, яка саме психологія повинна бути. Бо художники, вони трошки різні інші люди. Так. І коли говориться про стрес, то про стандартні форми психології, тобто у художників це абсолютно інакше існує. Вони все сублімують мистецтво, і їм, можливо, на арт-резиденціях необхідно більше говорити про психологію мистецтва, ніж про психологію особистості. Ну, це на майбутнє. Цікаво. Ну, я дам покликання чи посилання на цей, де знайду там. Добре, поїдеш в Київ, домовимося. Гарно. Дуже цікаво, красно, дякую. Я думаю, ти кажеш, роботи залишаєш, то я ще зможу з ними поспілкуватись і ще можу записати від себе якесь інтерв'ю. Добре. На цій стіні, може, запишемо потім. Файно. Будьмо.